Привіт знову! І сьогодні ми запитаємо Василя, які три правила для новачка, який стартує у світ спорту, а саме фітнес-спорту. Які б от Василь би міг дати самі такі кристали для нас з тобою, друже, щоб ми могли їх використати у своєму житті? Василь – це є дієтолог, професійний підприємець, також робітник Львівської служби, яка надає дуже велику кількість послуг саме для цілого Львову. І також тренується в клубі сексуальних тіл, також тренується окремо в басейні і також має свого дієтолога. Тому, я думаю, ми зможемо отримати максимально корисну інформацію. Василь? Ну, перш ніж до якихось рекомендацій дійти, до трьох, скажімо так, які для себе я підкреслив три речі, я би хотів знати саме основне, принцип – це бути чесним з собою. Тому що якщо ти не є чесним з собою, тобто ти починаєш десь лінивитися, десь хитрити, десь типу уникнути якогось тренування. Ну, тобто ти повинен бути перший чесним з собою. Тобто тоді, коли ти будеш чесним з собою, ти відповідно будеш чесним і з тренером, і зі всіма навколишніми. Тобто від того це база, взагалі, база від баз. І друге, це відпочинок. Без відпочинку, без режиму 7-8 годин мінімум повинен бути організм відпочивати. Через те, що на тренуванні коли ти тренуєшся, м'язи розриваються, а на відпочинку м'язи відповідно повинні ці розриви вони повинні обрости, щоб м'язи наростилися, відповідно досягнути тих результатів, яких ти хочеш. Ну і третє – це харчування. Без зміни харчування, без підходу до харчування, тобто результату все одно бажаного не буде, такого ефективного, як би ти того хотів. Змінити правильний підхід до харчування, не обов'язково хтось там міф, якийсь там думає, що треба бути якісь там дієти, дотримуватися, білкові дієти, вуглеві, шоколадні, якісь там, ну, дієт є насправді дуже багато. Насправді можна просто змінити, трішки відкоригувати свій раціон і так само вживати, їсти солодкі, ну, просто питання, в які періоди їх їсти. Якщо ти будеш їх їсти в перший період дня, відповідно, воно жодної шкоди твоєму організму не буде завдавати, оскільки вони будуть спалюватися протягом дня. Тому, дотримуючись тих трьох показників, ти досягнеш того результату, який ти хочеш. Правильний комплексний підхід. Слухати тренера, тобто результат буде, я впевнений, на 100%. Оце золоті три кристали. Для тих, хто дивився це відео, ви знаєте, як використати цю інформацію. Якщо ви додивились до цього моменту, ви вже чемпіон, тому що ви готові приймати нову і нову інформацію. А ці кристали, які там дав Василь, я хочу тобі за них подякувати, бо справді це є основа основ. Я сам її дотримуюсь, дотримується мій тренер, дотримуються дієтологи, тому чи можливо пора вже і вам цього дотримуватись і реалізовувати своє життя. Я думаю, що вам буде лише краще від цього. І дякую Василю, Рію, за те, що він поділився з нами своєю експертною точкою зору, яку перевірив на собі. Дякую, Василь. Дякую тобі. Щасливо.